сьогодні буде від класики до сучасної музики. В цьому концерті буде багато таких речей, які не виконувалися. Така буде річ, як Прокоф'єв, увертюра на єврейські теми, яка написана і для такого складу, який ми будемо грати. Далі дуже багато перекладень є для такого складу. Тобто музика від класичної до сучасної популярної, до естрадної. В оркестрі мені дуже приємно, що в мене зі мною грає народний артист України Юрій Кіріченко, наша солістка Танечка Франчук, наші музиканти Надя Дружинина, Женечка Мороз, Діма Голобородов, Костя Мілешко, Світлана Речагова, Мішенька Максимов, якщо тому всіх назвав, ті, які згодились пограти цю музику. Тому ця музика, ну, в цьому складі дуже незручно, непривично грати музикантам, тому що вони всі на виду. Так як вони в оркестрі грають, вони всі в ключі, як кажуть. Да? А тут вони, кожен відповідає за свою партію, кожен відповідає за свій голос, за кожну нотку. Тому цей такий проект, це дуже сміливий крок кожного музиканта, який зробив це. Тобто я жму кожному руку, обнімаю і кажу, що ці люди зробили велику перемогу.